Мені було так сумно і тоскливо, що Михайло одразу ж став мене втішати як міг. А міг він лише двічі. Зустрічаються два приятеля. Чув у Антона нова дівчина. Навіть бачив один раз сильно на любителя. Любителя чого? Міцних спиртних напоїв. Чоловік поїхав з друзями на рибалку. Через 2 дні з'являється вдома і дає дружині пакет. Ось, тримай рибу. Та це ж оселедці. Розумієш, машина зламалася, а місця там глухі, зв'язку немає. Добре, що у Василя був з собою кілограм солі. Нічого не вдієш. Ловили й солили, ловили й солили. Салам алейкум. Алейкум ассалам. У однієї жінки вийшли 3 дочки заміж одночасно. Настав час першої шлюбної ночі. Матуся стоїть під дверима кімнат і слухає, які звуки лунають звідти. З кімнати, де старша донька, лунає дівочий сміх. Ну, думає матуся, напевно, вона собі секс не так уявляла. З кімнати, де усамітнилася середня донька з чоловіком, лунає плач. Ну, думає, шкода розлучатися з невинністю. А в кімнаті молодшої – мовчання. На ранок матуся цікавиться у доньок, як пройшла шлюбна ніч. «Катруся, чому ти сміялася?» «Мамо, я не можу, так смішно. У всіх моїх однокурсників по 20 сантиметрів, а у Петрика лише 13. «Галю, а чому ти плакала?» «Мамо, таке западло, перший раз не за гроші дала». «Оксана, а ти чому мовчала?» «Та то в мене рот зайнятий був». Вот это поворот! Дівчина приходить до лікаря-сексопатолога. «Лікарю, коли у мене буває близькість з чоловіками, я чомусь завжди плачу. І мені некомфортно, і чоловіки лякаються і більше не хочуть мати зі мною справи. Що ви мені порадите?» Дуже дивна особливість. Може, ви думаєте про щось сумне або згадуєте щось сумне? Та ні, лікарю, нічого такого. Навіть не знаю, що сказати. Лікарю, а давайте ми з вами спробуємо... Та ви що? Я ж лікар, я не можу. Ну, хіба тільки в якості наукового експерименту. Тільки почали, дівчина лікарю. Лікарю, а суньте, далі. Далі? Все, у мене більше немає. Немає? І... Йде лекція з сексології. Професор. При статевому акті у людей температура тіла підвищується на 1 градус. І одразу ж звертається до студента, котрий задрімав після нетверезої безсонної ночі. Повторіть, що я сказав? Студент підскочив. Ну тут йому народ як міг, на руках, пантомімою, пошепки підказав. Студент. При статевому акті у людей температура тіла підвищується на 1 градус. Професор. Правильно, сідайте. Студент тут же сів і знову заснув. Професор. А при статевому акті у птахів температура підвищується на 2 градуси. І знову до студента. Повторіть, будь ласка. А той підскочив і озирається в пошуках підказки. Вся аудиторія імітує статевий акт і руками, як крилами махає, і пальцями цифру 2 показують. Ну, студент. А щоб температура тіла піднялася на 2 градуси, треба дерти так, щоб пір'я летіло. Підписуйся на веселого козака!